Вас вітає супермаркет «Насіння». Сьогодні, 20 липня 2016 року, ми знаходимося з вами в теплицях компанії «Ріцван». Презентую до вашої уваги томат «Дофу». Це високоврожайний гібрид, стійкий до нематоди та кладоспоріозу. Рослини з середніми міжвузлями і добре розвинутою кореневою системою. Добре зав'язує плоди протягом всього періоду вирощування. Формує однорідні округлі плоди насиченого червоного кольору. Має масою 160-180 грамів. Плоди в китиці вирівняні, однакові за розміром, щільні, не розтріскуються. Дякую за увагу. Купуйте насіння в нашому супермаркеті. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.